Усім привіт! Як же ж чудово, що ми живемо в столітті інтернету, електрокарів та космічних відкриттів. І що ж нас може зараз здивувати? Учора навіть не могли про таке подумати, поміркувати та уявити, що в Україну прийдуть такі часи, що два десятки курячих яєць можуть коштувати майже так само, як одне страусине яйце. Нагадаємо, що вага одного такого яйця, до речі, середнього розміру, становить від 24 до 27 курячих яєць. Чи не дивно? Так от, сьогодні на вас чекає нове відкриття. Такого ми ще не готували. І це, обіцяємо, буде неймовірний рецепт. І якщо ми вас заінтригували і ви залишаєтесь на цей час з нами, то обов'язково підтримайте наш канал лайком, перепостом цього відео тільки найкращим друзям і нарешті приємним коментарем. Такі ваші дії дають змогу розвиватися і популяризувати україномовний контент без залучання спонсорів. Рухаємось далі. Ділимо навпіл курдюк, це баранячий жир, і переходимо до моркви. У воці витоплюємо баранячий жир і дрібнемо цибулю. З пательні вибираємо курдюк і швидко обсмажуємо моркву. До помаранчевого, яскравого овоча додаємо цибулю і швидко обсмажуємо. Далі нарізаємо солодкий болгарський перець. Спочатку вибираємо з воку засмажку з моркви та цибулі. А далі смажимо шматочки червоної свіжої паприки. Ви помітили маленького котика? Донька давно просила взяти додому саме чорне кошеня. Та ми відтягували цей момент до завершення війни. Але саме зараз, на цьому тижні, він просидів біля наших воріт більше доби, і ми сприйняли цю передчасну зустріч як добрий знак, як символ нашої перемоги. Давайте будемо спостерігати разом з Надією за подальшими подіями. Скільки ж від нього позитиву? А тепер обсмажуємо 15 хвилин 1,5 кг яловичого фаршу. Додаємо сіль. Кмин. Чорний перець, куркуму і сушені помідори. Ретельно перемішуємо. І висипаємо у скляний посуд. Ставимо воду і беремо замочений рис. Відварюємо його у киплячій воді всього 5 хвилин.
Одну столову ложку куркуми розчиняємо водою. Яскравою жовтою рідиною заливаємо ледь відварений та промитий рис і перемішуємо. З лавашу вирізаємо одну зірочку. А інші ділимо навпіл. Час розтопити в печі вершкове масло. Декілька хвилин і все готово. Чудовий аромат пахне добром. Топленим маслом змащуємо жаростійку кастрюлю. На дно викладаємо зірку з лавашу і мастимо її теплим запашним маслом. З такими приємними ароматами хочеться творити та вигадувати нові страви. Довгі листи лавашу намазуємо маслом і кріпимо на стінки кастрюлі. На дно і по бокам викладаємо яскравий рис. Солодкий перець. Морквяно-цибулеву заправку. Свіжий шпинат. І смажений фарш. Ми цього не зробили у даному відео, але на майбутнє порадимо додати у нього яєчний білок, щоб фарш тримався купи і був більш стабільним. Яйця страуса ретельно миємо. Б'ємо по ньому зверху ножем. І спочатку обережно прибираємо товсту, дуже міцну скорлупу. А тепер щільну плівку. Відділяємо білок. Він нам сьогодні не знадобиться, але якщо ви хочете продовження серіалу зі страусиними яйцями, то пишіть у коментарях слово «ще». Тоді додатково білок ми точно застосуємо у новому відео для вас і не з'їмо його з величезним задоволенням поза камерою. Отже, здоровенний, привабливий та красивенний жовток виливаємо всередину. Солимо його, перчимо і прикриваємо зеленим шпинатом. Завершаємо процес фаршем. Та вершковим маслом. Лавашем закриваємо нашу нову страву. І накриваємо кришкою. Запікаємо 1,5 години при температурі 180.
Нарешті дістаємо страву з гарячої печі. Пахне пречудово, аж перехоплює дух. Знімаємо кришку. Зверху піднос. Перевертаємо. І розкриваємо. Аж у грудях защеміло від приємної картинки. Ззовні поки все чудово. Розрізаємо ножиком навпіл. І розкриваємо. Як же ж це красиво! У скроня гуркіт від щастя. Скоро будемо цю красу їсти. З гострим кисло-солодким соусом чілі ця страва просто неперевершена. Соусом класно. Чудова страва. Рекомендуємо. А на сьогодні все. Усім гарним людям миру, добрих сусідів і смачної їжі щодня. До зустрічі, рідненькі!